З нагоди Дня Конституції у Тячеві на площі пам'яті біля пам'ятника Героям Революції Гідності відбулася урочиста церемонія підняття державного та бойового прапорів на нових флагштоках. Акцію ініціювали активісти громадської організації «Учасників Революції Гідності», ветеранів війни, волонтерів та добровольців «Єдність». З нагоди Дня Конституції полотнища стягів оновили. Державний стяг, так само як державний герб і гімн, є один з трьох символів, один з трьох стовпів державності в кожній державі. В нашій, зокрема, крім державного стягу, так як почалася московська агресія, почалася московсько-українська війна, біля державного стягу зразу встановився і бойовий стяг. Україна перебуває вже 7-й рік на стадії війни. Війна дуже хотіла, щоб завершилася скоро, але не знати коли. І тому ті два стяги є беззаперечно, один без іншого не можуть вони існувати. Саме під тими кольорами, саме під жовто-блакитною барвою, чорно-чорною на Майдані під час Революції Гідності біля кожної барикади стояли саме ці два стяги, які показували, що Україна готова через революцію здобувати свою незалежність. На заході були присутні керівники районної влади та Тячівської міськради, ветерани бойових дій на сході України, волонтери, активісти. Цей день буде підняті стяги нашої батьківщини і стяг захисників, воїнів-захисників нашої держави. Знаковим є те, що ці стяги будуть підняті в присутності, не боюсь цього сказати, героїв. В присутності тих людей, хто не словом, а справою захищав на передовій і захищає і тепер наші кордони. Дуже знаково, символічно, що ми День Конституції відзначаємо біля пам'ятника Небесної Сотні. Дуже добре пам'ятаю у грудні 13-го, у січні 14-го, як проходили курси конституційного права, і як кожен учасник Майдану зрозумів базову статтю Конституції. Український народ є джерелом влади в Україні. І ця стаття Конституції заклала початок справжніх виборів, бо з 2014-го і по сьогодні українці відчули, що вони є джерело влади. До міського заходу долучилися легендарні військові та добровольці, які в ці дні перебувають у краї на запрошення місцевих волонтерів. Чи ви чули, любі браття, як боролись Закарпаття? Чули, бачили, знаємо. Бачили у 15-му році вашу закарпатську 128-му бригаду. Знаємо, бо цікавимось історією. У 39-му році мої побратими, земляки з Галичини, нелегально перейшли кордон, щоб боронити Карпатську Україну. Хвилина мовчання за полеглими побратимами, покладання квітів до підніжжя монументу, палкі промови. Тут зібралися справжні патріоти та люди, яким не байдуже, що відбувається у державі, та готові стати на її захист. Право підняти жовто-блакитний та червоно-чорний прапори на нові 6-метрові флагштоки надали відомому волонтеру та музиканту В'ячеславу Купрієнку, а також учаснику російсько-української війни Геннадію Бежанову. На завершення церемонії священнослужителі відслужили панахиду за всіма борцями за краще майбутнє для України та українців.